У 21 віці в нас в Україні православні моляться за своїх гонителів, а гонителямся видить, що ми їх боїмося, що ми такі безпомощні перед їхніми законами, хитростями, всякими якими виводами, висновками їхніх лживих комісій. Ми не боїмося. З нами Господь, а якщо, каже Павел, з нами Бог, хто проти нас? Но ми завжди знали, що терпіння християн не тільки приводило к торжеству віри, но і спасало самих гонителів. Вот і псевдоінок спасся і Авреліан, його сім'я, спасся Діодор, і спасся син вдови, і многих людей, котрих житіє вряд ли це записало всі чудеса і подвиги Євдокії. У тяжкі часи слідуючих гонень вона прийняла мученську кончину, перебуваючи в монастирьові 56 літ. Ну, плюс додаємо 20 років, тобто примерно коло 70-80 років, і вона була усечена мечом. Преподобна мучениця Євдокія, моли Бога за нас, щоб ми були способні не видіти в іскусителях ворогів. Ні. Ви ті гонителі наші, то зачастую люди неопитні, без відповідної освіти. Да, ми не говорилися, без відповідної освіти, коли нас судять, порушує власні закони. Однак ми не обіжаємося, не тому, що не способні ми їм відповідати. Знаємо і способні відповідати. Но мы всегда знали, что именно терпение, гонение за веру Христову рождает новых християн, новых последователей, иногда навіть із числа гонителів і навіть із числа псевдосвідків на судах. Тому що іменно свідки на судах нині часто проявляють особливий сатанізм. Но особого сатанізму досягають нині другі помощники в гонінні церкви, так називаємо експерти. Їх задача із простого вираження «добрий день, дай Боже вам» висновки зробити, там приховані заклики до міжрелігійної ворожнечі. І вони нічого сумняшися, із голови пишуть, ну а судді що? Судді не знайшли за чоловіком нічого, але експерт то сказала, що є. І в результаті судять людей не за їх діла, а за злочинні висновки злочинних експертів. Сьогодні ми видимо, як і Священне Писання указує, що возвіщено було дому Давидову сообщення, що сиріяни розположилися на землі Єфремовів і восколібалося серце його і серце народу його, бо переживали, як буде війна. Но що сказав Господь пророку Ісаїї, це 6 глава і 7 глава. «Вийди, і твій син, назустріч Ахазу, і предупреди їх, скажи їм, наблюдайте, будь спокійний, не страшися, да не унивай серце твоє». Тому що то, що розгорівся гнів Рецина, Сиріяна і сина Ремаліїна, то вони замишляють проти тебе зло. Вони хочуть і на Іудею йти, і володіти нею, покласти свого царя там, свого ставленника. Но Господь, Бог каже так, не буде в них такого, плани їх не состояться. Народ Єфрем через 65 років перестане бути народом. Ісаїї 7 глава, 8 вірш. І так, злий народ в історії часто бував, появився і щезав. Скільки народів в історії людства були і пропали, появилися і пропали. Появилися маленько повели свої історії, а будучи у злочинах, Господь цілі народи вичеркував із історії людства. Так і держава, і народ Єфрем, так називалося, Господь наперед сказав, через 65 років вони перестануть бути народом, бо
іменно злочину і безбожіє потачують цілу націю, цілий народ, і народ пропадає. Ми єсме народи мирні, християнські, і тут на землі маємо свою місію, щоб возвіщати волю Божию і реалізувати в своїй житті Євангеліє, а в вічності віруємо в єдну преподобну мученицею Євдокією і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.